Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на каналі «Невгамовна Монро». Це проєкт «Історія на кухні». Виїзна сесія. Нарешті Ігор запросив мене на свою кухню. Ігор, у вас прекрасна кухня, наче ресторан. Да, і сьогодні у нас брейкінг-тема. Я вирішила не чекати, коли ми зберемося на моїй кухні. Тому що сьогодні, от саме зараз... Твориться історія. Так. Да. І це треба обговорити, обсудити. Але спочатку треба щось замовити. Дякуємо ресторану «Чорноморка» на Подолі, що так гостинно нас зустрів і посадив. Да. Що ми будемо сьогодні? Давайте. Ми сьогодні будемо щось ігристе. Я пропоную, от є дивибочкове рожеве 1 літр, 490 гривень. Або ж дивись, 750 брют натур без цукру, 440 гривень. Давайте бочкове рожеве. Я теж на нього дивлюся. Я думаю, що церковний кагор, але... Ну, солодкий, ми ж не п'ємо солодкий. Я ніколи солодкі. Не пив. Ну, якщо змішати його з мінералкою, то нічого. Ну, такі з газиками. Якщо б ми не йшли в кіно сьогодні, я пішов в Києво-Печерську лавру. Я ж думала. Ще треба здати квитки. Ми потім, я Ігоря запросила в кіно на «Памфір». Це український фільм, який зараз з успіхом йде в кінотеатрах. А думала здати квитки і піти в Печерську лавру, подивитися, що там відбувається. Правильно? Печерська ж лавра? Так. Києво-Печерська лавра. Києво-Печерська лавра. Правильно. 29 березня влада, правильно? Це ж влада? Українська влада. Слово забула. Постановила. Да, постановила, що попи, керівництво. Священнослужителі. Священнослужителі Києво-Печерської лаври повинні покинути приміщення. Так. Тобто держава виселяє з лаври людей. Правильно. Правильно? Чому? Ну, не людей. Це вони... Ну, працівників. Працівників, тому що... У мене дуже багато питань, але сподіваюся, ми швидко це все обговоримо, тому що хочеться і випити, і закусити. Перше питання. Кому належить Києво-Печерська лавра? Це ж величезний комплекс. Так. Це історико-культурний комплекс, який належить українській державі. Він власності держави. Так. Да, нам з вами. Міністерство культури, яке опікується всіми культурними пам'ятками на території української держави. У 2013 році за каденції президента Януковича, тут вже все зрозуміло, віддає в оренду. А, Януковича? Так. Віддає в оренду. Ага. Я не пам'ятаю, хто був міністр культури тоді. Віддає в оренду безстрокову, як це прописано, користування Української православної церкви Московського патріархату. А є ще Українська православна церква не підпорядковується Московського патріархату, яка потім вже в 19-му так, році отримала автокефалію. Тобто оцей, Томас оцей. Томас, да, який, ага. Хтось шокував, що термос. Угу. І я дуже не зрозуміла. Томас, що ти чувак якийсь? Ні. Це окремо релігійний. Да, да, да. Угу. Але дійсно, що право призначати, бо чому дуже важлива ось ця... Так, Мася, чекай. Так. До того, як Янукович відписав в оренду вони там були. Московському патріархату Української церкви Києво-Печерську лавру, хто там був? Там правилася служба теж Московського патріархату, тому що він прийшов на територію України щонайменше 17 століття. Тобто там були, але знову ж таки, там вони змінювалися, то вона підходила під українську церкву і так далі. Але серйозно поставило питання в тому, що це був безстроковий орен. Тобто він безстроковий. Це все одно, що Чорноморський флот. Все зрозуміло. Тобто влада після того, як от нещодавно в приміщеннях Києво-Печерської лаври знайшли російські паспорти, та деяких священників. Я думаю, навіть знайшли, не це стало. Чекай, символику. Так. Ну це був тригер. Я думаю, ні. Тригером стало те, що 24 лютого, наприклад. Чекай, тригер для того, щоб припинити безстрокову оренду. Запит суспільства. І виселити всіх так. Попів. Всіх виселяють. Виселяють тих, хто не хоче піти під патронат Української православної церкви, автокефальної. А тепер а давай... не Московського патріархата. А тепер давай... повернемося на початок. Чекай, на початок і замовимо алкоголь. А можна вас? А можна вас? Можна. А ми встигнемо випити? Встигнемо. Можна нам бочкове рожеве літер, два келихи, льот, і потім ми будемо їсти ще швиденько. У вас є фаршмак, по-одеськи зоселекція Матіас. І давайте ще все ж таки один салат. Такий, щоб овочевий був. Свіжих овочів, сиром.
Ні, ну це. Ну так, да. Салат з томатами та бринзою. Теплий, ні, рукола. З базиликовим. Ага. Ну де, мастер, рукола. Ми не зробляємо тигрові креветки. Дякуємо спонсорам. Давай візьмемо цей от салат з томатами та бринзою. Давайте. Наших кіз. А що таке наших? А! Хто такі наші? Зрозуміло, давайте оце. Хто такі наші? З наших кіз. Дякую. Андрій, українська мова. Я нещодавно була в театрі на виставі «Квіти» для Елджернона. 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 Не Елджерона, мене виправили. Так? Ну це я така. Я коли не можу, я коли мені складно вимовити імена або прізвища іноземною, я вигадую свої адаптовані. Тобто я адаптую для того, щоб мені було легше їх вимовляти. Окей, повертаємося. Чекай, автор цього роману Даніїль Кіс. І я подумала, ну одразу ж, думаю, що тут Кіс робить? Я думав, Кіс Монро зараз буде. Вас пам'ятаєте, було таке? Да, шикарний проєкт, шикарний. І напишемо коментар. Так, ми повинні повернутися на початок. На початок того, коли ми прийняли християнство. І да. Церква християнська була саме в Києві. Центр християнства. Це Володимир Великий. Володимир Великий і так далі. Він привіз християнство з Візантії. Візантія зараз це територія Туреччини. Туреччини. І Візантійські... Але Туреччиною вона стала в 16 віці. 15-му. 1453 рік. Да. І казати про те, що от ми тут зараз кажемо з вами зовсім не про релігію, не про обрядність, а про устрій. Давай. Про, знову ж таки, як упорядкована церква. Є Вселенський патріарх, да, який знаходиться у Константинополі. Так, православ'я – це Христос. Так, це християнство. Християнство в 1054 році розділиться на католицизм та православ'я, да, на східну та західну. Але це все християнство. Так, це все християнство, як і Бог, лютера. Бог, Отець, Син, так, Святой Дух. Так, просто різні трактування, да? Обряду. Отець, Син, Святой Дух. Так? Да? Так. Ну, і син, син Бога, Христос. Так, так. Ну, щоб я розуміла. Но я вам кажу про те, що християни отут... моляться Христу. Так ось, і московити моляться Христу, і ми молимося Христу. Да. Справа навіть не в цьому. Справа в тому, що право призначати церковних ієрархів. Ми ж з вами кажемо про церкву як елемент впливу. Да. Це політична інституція. Да. Угу. І з тих часів, коли Москва заангажує свої амбіції як правоприємниця Візантії, тому що Іван III одружиться з Софією Польовою, останньою принцесою. Це буде 1453 роки, 50-ті роки. Далі вони засновують свою церкву, вони тиснуть на патріарха Константинопольського, якого вже турки там прижимають. Ми тобі допоможемо, якщо ти визнаєш нашу московську церкву. Ага. Вони її дають з порушенням всіх. Дякуємо. Дякуємо. А там хліб йде до Мідії? Чудово. З порушенням всіх абсолютно угод вони так, утворюють... Ми макувати. Знаю, ви зараз покажете. Ха! Етикету. І... Середеточку. І кажучи про те, коли вони утворюють свій московський патріархат, вони його утворюють супереч всім правильним канонам і традиціям. І далі, отут саме цікаве, що потім це було 15 століття, ну вже кінець. А от коли вони на території України, правиться Київська митрополія, в нас ще поки що самостійно. Далі Богдан Хмельницький, Переяслівська рада, це 1654 рік, 17 століття. Ми підпорядковуємося Москві, Московському патріархату. Ну тоді він проти Річ Посполитої хотів знайти союзника в обличчі Москви. Москва нас потім зраджує, ну це відомий факт, це ми розберемо якось з вами. Угоди з Москвою окремі зробимо, етер і ціну угоди. І вони присилають... Я бачила такий відос, кльова назва. Українські гніди. Зрадники України за всю історію України. Назва вже використана. Але ми можемо сказати, що ми надихнулися... Від героя до потвори. Окей, так, дивись. Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький укладає союз, потім не розуміє, що все це не дуже. Ну, він помирає, не встигає розірвати це все. Ну там це інший політичний. Да, але їм треба нову територію,
якось в, скажімо так, ну, вставити в свій ставити. Контекст. Давайте ставимо. Ставити політичний контекст. І тоді відбуваються дуже цікаві події. Тому що наші єпіскопи, митрополіти, священнослужителі не так сприймають радужно 17 століття Московську церкву, тому що для них вона якась дивна. Вони ми не встигнемо випити перед кіно. За вас. Дякуємо. Рукави так собі. Наступний раз свої візьмемо. Так ось, говорячи про оцю церкву, вони її не визнавали. Як повномірною. Хто б ти? Хто ви? Звідки тут взялися? Ми тут вже тисячу років майже правимо свою традицію, а ви тільки прийшли. А у нас була Київська церква. Так, Київська митрополія, які призначали раніше і в Москву, і всюди. А вони тепер кажуть, що в них своя церква. І тепер ви маєте підпорядковуватися їм. Потім вони підписують різні угоди з нашими гетьманами, московські статті, березневі статті і так далі, де церковний чинник завжди буде. Право митрополіта Москви призначати тут. Тобто своїх ставити, які будуть людям доносити, що з Москвою краще, ніж з Річчю Посполитою. А тоді українці перебувають в контексті між Річчю Посполитою і Москвою. І коли ти ходиш в церкву і чуєш, що російською мовою краще, наше вам це церковне слов'яне і так далі. Тобто ось це а була церковна слов'янська мова. Ну, це загально прийнято. Вона була схожа на українську. Так, звісно, що стара українська мова, церковна слов'янська взагалі схожа на болгарську мову, це взяли звідти. Ага. А в нас правилося староукраїнською мовою. А от росіяни правилися церковно слов'янською, потім московською мовою, але навіть не в мові то діло було. Діло те, які потім після служби приходить до них і каже, за кого молимося? За царя. Тому що він же став у них Бога в них. Тобто ти молишся вже за московського царя, так? Помазанник Бога на землі, представник Бога на землі, це московський цар і так далі. І це все сутність московського. Далі, що роблять вони. Це така пропаганда була технічна. Так. А далі? І так все просто, так. Через церкву. Так. Тут все зросіщення. Московізація. Да. І ага. Ось тут достатньо цікаво. Так, це був 17 століття. 17 століття. І далі, в цей час, вони ув'язнюють Візантійського патріарха, який тоді збирається кожен рік, як всесвітній, хто над ними стоїть, скажімо, всіма. І змушують, я тобі зроблю зараз бутербродик. І змушують його під питками, під голодуванням і так далі позбавити право київського митрополіта служити і не визнавати його, і зробити їх підпорядкованими Москві. Ага. І визнати як Україну, українську церкву, як частину Московської церкви. Деякі наші не погоджувалися. Тобто це був, по суті, насильницький захват. Так, абсолютно неправомірний, не маючи ніякої правомірної, не з боку церкви, не з боку законів, канонів і так далі. Ну, про життєві ми вже не кажемо, да, принципи і так далі. Але говорячи навіть про сутність цього, як це все відбувалося, і далі Україна потрапляє в контекст. Хтось править десь підпіллі, потім під час вже 20 століття, ми знаємо, що в нас... Боже, дякуємо. Так швидко. Дякуємо. В 20 столітті під час революції в нас утворюється автономна церква, ми відходимо від цього, тому що в Росії помазанник Бога вже пішов, там Ленін, атеїсти, смачно на нашій кухні. І тут виривається в контекст того, що потім радянська влада, яка забороняє атеїстичний, але ми знаємо, що всі церковнослужителі – це агенти великого КГБ. Тому чекай, що... а повбивали кого? Повбивали ті, хто не хотів зайти співпрацювати з КГБ. А-а-а. КГБ – дуже хитра організація, яка думала так, ми все одно, люди все одно будуть святкувати Великдень, все одно будуть святкувати Різдво, але хай вони ходять до нас і сповідаються, ми дізнаємося, де вони збираються і так далі. Тобто через церкві люди приходять відчаї, і вони відчаї готові зробити все. І розказати про все, і священнику довіряють. Так, окремо буде етер про КГБ. Так, і от... Ні, про КГБ. Спецслужби. Спецслужби, треба записати, до речі. Я записую в календарі контент-план. Там вже 5 тем. Господи, коли все це встигнути знімати? Давайте. Скажи. Міністерство освіти треба звернути увагу на наш проєкт. Дай спонсорувати, скільки можна це. Клянчити на вечірю. І ось таким чином, коли вже 91-й рік, коли ми вибираємося з цих пут, і ми кажемо... Незалежна Україна. Так, що ми повертаємося до своїх, незалежно від всіх, і від Росії, і всіх планах, і економічних, і так далі. Ага. І в нас, якби утворюється наша церква, яка має підпорядковуватися Московського патріархату, по суті, тому що в них право. Московський патріархат, ну, Вселенський патріархат, він же не звертає уваги на Радянський Союз, для нього ж християні, віряні, ми всі одні. І потім, коли чекай, вже... Чекай, а де цей патріарх сидить? Головний? Зараз в Стамбулі він теж є, Константинополь, як називають. Так. Вони збираються кожен рік. Папа Римський.
альтернативу. Ага. Папі Римський в католицькій це церкві. Це головний в православній ієрархії. Да. Так. Угу. А головний в католіцизмі Папа Римський. Римський. Так, він теж перебирається. А над ними нікого немає? Немає. Тільки Бог. Я можу стати. Запрошуйте. На корпоративи. Ні? Ні, це пропозиція. До співпраці. Пропозиція. І ви можете проголосувати в дії. І от офіційна українська церква визволяється тільки по суті, ну, в мою думку, можете не погодитись, але з отриманням автокефалії від того ж Константинопольського патріарха дає нам автокефалію, незалежність. 19-й рік. Але я досі не розумію, що таке цей Томас. Це хто право його дає? Це дає Вселенський патріарх право правити. Який сидить в Константинополі. Так, визнає церкву незалежною, тобто саме призначають. Епіфаній наш зараз, він керуючий церквою. Він призначає всіх локальних мітрополітів, патріархів і так далі. Він керує президент. Так, тільки в церковній ієрархії. Так. А московський патріархат не визнає цього руської православної. Він підпорядковується Руській православній церкві, патріарху Кирилу. А патріарх Кирил – агент КГБ Кундяєв. І коли співають з 2014... А він реально агент КГБ був? Так, всі є докази. Це всі знають. Так. Є докази. Угу. Я, до речі, думаю, що саме патріарх Кирил – це самий впевнений атеїст. Тому що якщо б він, ну, якщо б він не знав, що Бога немає, то він би такого не робив. Я думаю, все, що він робить і ну, так ми далі. Ми його ще спитаємо на тому світі. Ну що, ми можемо не цьому, може на допиті. Ну, на жаль... Ви б хотіли бути присутнім на Нюрнберзькому процесі над москалями? Ну, побачите, це все. От сидить там Медведєв, Яна Рудковська. Тіна, кандидати. Я ж так трішечки напружилась, очку так жим-жим, думаю, при чому тут Тіна Кароль. Так, да, так хотіла би. Я хочу побачити їх обличчя. Я хочу побачити, ми, до речі, з Метусею це нещодавно обговорювали. Я хочу побачити, коли Путін буде сидіти на лаві підсудних один в клітці. Ну, окей, за склом. Так, світовий порядок. Да. І це для мене буде вищий ступінь справедливості. Абсолютно. І перемога. Так. Да, повертаємося. Так ось, так. З 91-го з 90-го. Ми йшли до цього. Церква українська була підпорядкована так, московському патріархату. Так, не було врегульовано про православну так, церкву. Так, вже було якісь... Я чекаю, на Галичині яка церква? Греко-католицька. Теж? Ні, там інша. Там інша. Вони, а хто у них головний? В них своє. В них свій... Вони папі Римському. Уняцька церква була утворена завдяки Берестейській унії 1589 року. Mm-hmm. І там достатньо цікаво відбувалося те, що саме в цій церкві вони беруть східний обряд, тобто наш православний, тобто свята і так далі, але в них головний буде не патріарх Константинопольський і Московський, а папа Римський. В них головний папа Римський, ну остаточний, тобто в них є свій місцевий. Чекай, а Пасху там ті ж теж як львів'яні. Ми, як православні, як ми. Головний. Папа Римський, так, папа Римський? Східний обряд, але Папа Римський головний. Тобто керує Папа Римський, розуміло. А обряд залишається православним. А навіщо так зробили? Для Уніатська церква, унія, поєднання двох основ, щоб не бути підпорядкованим Москві і Візантії. Боже, як це складно? А навіщо так? Нам треба досвід. Ну Бог же один! Тому що церква – це держава і політика, а не Бог. Я ж сказав, ми роз'єднуємо з вами. Є віра, я вірю. Є релігія, це світогляд, а є церква. А чого люди йдуть в церкву? Тому що вони відчає. Вони думають, вони не розділяють цього всього. Вони не бачать за цим політичних кроків. Вони не бачать тому, що патріарха призначає, і патріарх не може ходити на, грубо кажучи... На побачення. Ні, на побачення. А там не можуть висіти не партія регіонів важкі, не за команди, умовно кажучи. Ага, ага. Там може бути державна політика. Чим небезпечен московський патріархат зараз? О, давай. Тим, що він, по-перше, офіційно Російська православна церква визнає його як єдиним органом в Україні. Uh-huh. В їх командир керманич – це патріарх Кирил. Uh-huh. Патріарх Кирил, ну тут, думаю, не треба пояснювати, yeah. хто це. Uh-huh. І вони, в мене питання завжди до них. Ви віруєте Христа, як ми. Ви за Україну, вони кажуть. Yeah. Перейдіть під Українську православну церкву, ліквідуйте свій московський патріархат і все. Станьте під Епіфанієм, uh-huh. умовно, а вони не хочуть. Тобто для них між нашим Епіфанієм, умовним,
якого в мене взагалі нема претензій, ну там говорячи там про зашквар з ЛГБТ і взагалі сучасністю, це з усією церквою проблема православною, але станьте під ним, під керівництво і залишайтесь в Гаврі. Все. Тобто просто ліквідуйтесь як московський патріархат, ага. Як всі, як бізнес московський. Ми не ходимо в Ашан, ігноруємо його, тому що він працює в Москві. Далі, в нас закриваються московські банки, Альфа і всі інші, тому що це російські організації. Чому має діяти московський патріархат в головній святині? Чому найкраще в Україні досталося тим, хто Україну не визнає і українську церкву? Тому що гроші. От. І от хто їм дає ці гроші? На що вони Росія. Живуть? Росія. От. А вони Вінські ж. А далі. І ваша Мерседес. А далі. А люди приходять і роблять пожертви. Так. Да. Куди йде? Я не знаю, я не знаю. Остаточно ну, я... йде в патріарху Кирю. Спонсори війни? Да. І ми ж не знаємо, що там вони правлять. Ми ж чули цю пісню за Росію тоді. Ну, в тому-то і справа ми не знаємо, що там знаходиться. От, там же ще пещери є. Там купа мощей, по-перше. Не стали дописись, наш улюблений там похований. Ну, ми не можемо улюбленого не знаю, але... Я був приємний, багато чого залишив. Далі, там дуже багато святинь. І ніхто не має опису точного, що вони вивезли в Москву. Мась, ти поїш, а я розповім, коли я вперше побувала, потрапила в Києво-Печерську лавру, для мене, боже, вибачте, друзі, для мене це був, ну такий, знаєш, музей Кунсткамера. Ні, ну що ти не отригуєшся? В кадрі ні. Вибачте. Що я повинна тримати, от знаєш, так. От як школярі. До побачення. От так, ні. Окей, зараз спідницю підняла. Чекайте, я розповім. Це було ще у 80-ті, там, 90-ті. В Радянському Союзі, я пам'ятаю, ми ходили в Печерську лавру, от в печери. І для мене це була, ну, кунсткамера, ну, образна. Тобто, ти спускаєшся, оці такі вузькі сходи. Зовсім ні. Музей. Я дивилася от на ці кістки, потім, ну, не те, що мумію, як це називається, ну, вони ж там всі замотані, мощі. Але десь там, да, мощі, лежала якась кістка, там, потім рука, ну, як рука, ну, це дякую. Ж теж частина от скелету. І вони були такі маленькі, я думала, боже, ми що ж там за монахи були, 1.50 м, ну, якісь карлики. От, і ми спускалися, я думала, а там же, ну, світла ж нема? Ні, було, ні, нема. Нема там світла, ну, я давно там не була. От, і ну, трошки так було моторошно, наче ти дивишся фільм жахів. Я не сприймала це як щось впливове, а потім вже... Я потрапила на територію Печерської лаври, коли там ще був лікарня для білоінфікованих. Потім їх звідти ж витурили. І от я пам'ятаю, у мене там подруга лежала в інфекційне відділення, да? Там же гепатит і білоінфіковані. Що треба зробити? Отак, да? Серветочку, я вже відригнулася. Да. Я пам'ятаю, ми прийшли її провідати. Це був 2015-16 рік. Ну як, я заходила на територію лаври, до мене друзі приїжджали, і подруга з Мінська так хотіла туди потрапити, і ходила, екскурсію купила. Але, ну от, я не розуміла, чому я повинна платити гроші за вхід. По-перше, там був платний вхід. Це музей, ну, просто на територію зайти, ну... Ну, як Софія зараз, 20 гривень був позавчора. А якщо я прийшла помолитися? Там не моляться. Ну, а в лаврі ж моляться. Ну, моляться, ну... Це Успенський собор, ну, все одно. Ну, дивись. Це куль... Ну, як ну, все да. одно? Ну, так. Я пам'ятаю, на тебе завжди дивилися, ну, от, як... На прокажонного. Іродівого. Не те, що на прокажонного, ні. Ну, як на... Як на може... донора. Так, спонсор. Спонсор, донор. От, а я просто прийшла подивитися. Хоча красиво. Знайти себе, величезна можливо, територія. Там. Ну, я вже себе знайшла. Величезна територія. Я пам'ятаю, от ми прийшли, це було 2 січня, з колегою, з подругою.
Ні, це був 12-й рік. Леді Гага випустила альбом «Burns This Way». 11-й чи 12-й. І я прийшла з колегою за Гагу. Гусік, за тебе кичу, я знаю, ти скоро приїдеш в Київ, ми зі своєю релігією прогуляємося по Києво-Печерській лаврі. Та посидимо на моїй кухні. Навіщо та Печерська лавра, що не бачила? Ну окей, прогуляємося, потім посидимо зі мною. І я пам'ятаю, ну це так смішно було, я пам'ятаю, у мене така екзальтована подруга, вона фанатка Леді Гаги, і вона ставила рінгтони на телефон. Величезний такий телефон на шнурку, шуба, і от ми стоїмо 2 січня вже на території лаври і шукаємо, де цей корпус лікарняний. І в неї починає дзвонити телефон. Джуда, Джудас, Джуда, Джудас, Джуда, Джудас, Гага. Боже, вона не, телефон новий, вона не знає, як зняти. Це айфон вже був. Ні, вона купила на Аліекспрес, якісь такі, отакі лопати. Боже, це реально у море просто. Вона так орала, от тут прикинь, сюр, ми стоїмо от на території лаври, тут цей собор і така тиша, людей мало. Ну це було 2 січня, от вечір десь там, ну, 6-7. І грає Гага, саме Джудас, це ж Іуда, який зрадив Христа. Так. Ну, на нас так подивилася. Я думала, зараз хтось буде так, от знаєш, нас. Свяченою водою. Не свяченою водою, а черчевить. Знаєш, круг у тебе тут крутіть. От, і потім ми потрапили на територію лікарні. Ну, посиділи там. Подруга вилікувалась. От бачите? Да, зараз в Ізраїлі. Ну, а потім оця історія була, коли виселяли лікарню і там щось побудували нове, типу є там новий корпус, але там він був зовсім не облаштований для потреб хворих. Ну, мені питання московського патріархату взагалі не зрозуміло. До чого я це вела? Це просто лірика, щоб ти поїв. Ага, дякую, я поїв. Господиня, вона і чорноморці господиня. От. Так. Да. А ти більше не будеш міді? Буду, ну, зараз. Ну, я поїм. Ну-ну. Чому так довго гнали з речами той московський патріархат? Я знаю, що зараз, ну, це не офіційна інформація, є законопроєкт, який забороняє. Так, діяльність вже внесли законопроєкт, да? Який забороняє. Здається, так. Ну, його... він однозначно є. Чому одразу не заборонили? От рік війни, вже більше. Я думаю, що більшість прихожан були Верховної Ради, депутати, прихожан Московського патріархату. Партія «Слуга народу»? Ні, я не думаю, що зараз. Ми чекаємо. Партія «Слуга народу» більшість з 19-го року. Хто у нас прем'єр-міністр? Шмигаль. Шмигаль, так. Так, по-моєму, я не буду казати, що це він. Хтось із керманичів нашої країни казав про те, що це роз'єднує питання суспільства наше. Що якщо заборонити, то це буде релігійна війна і так далі. Якщо заборонити діяльність взагалі всіх, не тільки лаври, вони ж по всьому є. У мене Почаєва, там, де живуть мої батьки, там дві церкви. І з дві з них московський патріархат. Вони по всій Україні. Так. Ну, і здебільшого це... отут, в центрі так. І на так, і вони сході. За те, правильно? Що да, за мир, оце за все. Руський за... мір. Ну, от так. Окей, я би заборонив це як структура, яка фінансувалася от з Російської Федерації. Правильно? Так, але я так розумію, що СБУ не змогла знайти прямих доказів. І зараз над цим шукають. Зараз шукають, я так розумію. Постанова не забороняє. Вони тільки мають вийти зі святині, знайти собі інше місце. Ніхто не висилає. Ну, я чула, що на Вінській зняли десь санаторій під Києвом. Ну, Вінський – це депутат ОПЗЖ? Ніхто не, да, спонсорував ніхто, там, ніхто не забороняє історію. Їм, ніхто не виселяє. Ну, він прихожанин, да? Ну, прихожанин. Ломаченко відомий. Усік. Да. Ну. Тобто це все просто такий, знаєте, якийсь сюр, який навколо... Я взагалі зробив би із лаври, я би не правив би там, як Андріївська церква, наприклад. Там не править ніхто службу, окрім, там тільки може Епіфаній один раз там на якийсь самий наш головний правити, але там не, та вона, ніхто не служить... Ніхто не править службу. Тобто вона просто як музей, Андріївська церква. Угу. Я би із лаври зробив би те ж саме. Ну чекай. Є Софія. Із Київська. Лаври зробили готельно-ресторанно бізнес.
Ну як, навіть розважально. Екскурсійний тур. Так, да, екскурсійний комплекс величезний. Там же є готель на території, ресторації, як називають їх, трапезні, але там, я так розумію, і бенкети, і все на світі. Тепер уявіть, які це гроші, до речі, і куди вони йшли. Там зняти номер, записати історію на кухню. Наступна. Вігійні війни. Кстати, так. Да. А було б цікаво. Я подумаю над цим. Ну-ну. І от зараз, дивись. Приходить поліція, ми не знаємо, що відбувається саме зараз. Просто от приходить поліція і каже, хто не поліція, навіть, по-моєму. А хто? Хто їх буде виселяти? Зараз буде законодавство, зараз може прийти поліція. Зараз просто їм постанова покинути. Та, от ви зняли квартиру. Да. Знімаєте її 5 років. Да. У вас є договір. Да. Вам каже, вибачте, я не буду більше з вами продовжувати цей угоду, я розриваю, мені треба ця квартира, я її продаю, наприклад. Да. Далі, я не читав цю угоду. Звертаєтесь до суду, хай Паша Мерседес звертається до суду, не кричить, що я не піду. До українського суду, де є угода, і вони розглянуть питання про правомірність і так далі. Але зараз є настанова Міністерства господар, Міністерства культури. Держава. Держава. І вони? Вони кажуть, звільніть. Так, вони знімали, орендарі. Все. Все. Ми вам 3 місяці дали, щоб ви знайшли собі нове місце. Їм, ага. Же, їм же не зараз це сказали, не вчора. Ну, у них був час, щоб зібрати манатки і виїхати. Їх попередили. Їх попередили і точну дату назвали. Ага. А сьогодні вони влаштували ці шабаші, закликали всіх прийти на молитву. Да, і я зробили бачила. Це як мітинг. Да, я бачу. Ну от, що, що це не вороги держави. Я хотіла, але було холодно, є, ну реально. Там були сторонники тільки, по-моєму. Ні, там різні були. На. На. Я веду стрім в телеграм-каналі Курви Мати. А ми тут. Нам теж непогано. Згодна повністю. Друзі, мені все зрозуміло, сподіваюся, вам також. Ми ще дуже... раз, церква і релігія – це елемент, перш за все, маніпуляції і впливу. І якщо ви вірите, ми тут не проти того, щоб хтось вірив там в якусь релігію, конфесію і так далі. Ми не за це говоримо. Ми говоримо за це, що за людиною в рясі стоїть перш за все людина, її світогляд, її політичні погляди. І вона своїми словами не тільки священне письмо читає, а потім вами маніпулює. І в церкву, моя особиста думка, зараз приходять люди, я особисто йду в церкву, коли йде відчай якийсь, або щось сталося, да, там... Масі, коли тебе відчай, ти йдеш до мене. Ну, це твоя церква. Церква новомовної мудру. До речі, в Америці можна ж свою церкву заснувати, ну чекай. І це завжди буде елемент впливу на людей, які відчає. Це непідготовлені і люди, які не мають альтернативи. Давайте так, будемо чесними. Більшість прихожан... І це безкоштовно, дивись. Так. Ще момент. Для того, щоб піти до психотерапевта, треба, по-перше, знайти. По-друге, чомусь теж, от дивіться, йдуть до папа, не знаю, чи його, на сповідь. Або ж там питають, сарафанне радіо. Які такі більш-менш там порядний, ти йому довіряєш там, знову ж таки, якісь свої, як це, скажи мені, свої маркери. Да, маркери. А до психотерапевта ти боїшся, що людина потім десь це, по-перше, тебе засудить, по-друге, піде десь там розповідати про тебе. Ну, якісь шарлатани. Я до чого веду, що відмінність – це безкоштовність. Церква безкоштовна. Так це ж нема. Так. Ну, є от в таких от конторах, як… Без це ходять люди 40, навіть не 40, а 60. Я кажу, так це є в таких от учреждениях, як Києво-Печерська лавра. А жоден психотерапевт, поважаючи себе, не буде вас приймати безкоштовно. Але все одно… Зараз же є доступ. Є. І розуміння того, що... Давліє авторитет. Що в сім'ї виховували, що до церкви треба ходити з малих літ, що в церкві це люди праведні і так далі. Ніхто не пояснює. Мені бабуся, моя віруюча бабця, пояснювала завжди, що є релігія. Ми от справимо свято вдома. Це об'єднання, родина. Це на нас був привід зібратися і так далі. Вона вірувала це. Але вона ще, вона померла 2 роки тому, але вона завжди казала, що до тих московських попів не піду. І казала, що вони жодного відношення до церкви не мають, тому що диявол в душі і так далі. І вона могла сходити, вона ніколи не ходила до батюшки.
казала, ви бачите, на чому вони. Тобто вона достатньо критично на це все дивилася. Вони не дивилися в інтернет. Тобто це вже було навіть, ну, їй було 80 років. Тобто слухай, вона... а ти коли останній раз був в церкві? Ну, ось... Я от два дні тому сидів. І що прости? Ні, я не просив, я просто дивився, що там зробили і так далі. Хотів на екскурсію дітей зробити. Ну, а вічей? А, ні, от, так, коли так, вічей, так, коли померла бабуся. Ось пів... Ні, скільки вже прийшло? Ну, от в січні місяці. І ти прийшов в церкву і... Так, да, я поставив, я зробив за релігійним обрядом, там 40 ауст, це все. Тобто я купив... була десь така ситуація... Хотів сказати Така була ситуація, що я прийшов, якби там треба було справити, поставити там свічку та так далі. Але в церкві мені бабуся, за іншими бабуся, дві померли вже, казала, що не можна брати решту, якби що це йде на церкву. Я ходжу тільки в українську церкву, моя улюблена в Києві, Микола Протечі. І, речі, а в Криму ти куди ходив? В Криму я не ходив. Нас, мені батьки не водили. Ніколи ми не ходили, там було всюди. Ми навіть не святили. Ми приїжджали сюди, тільки тут, там такого не було взагалі. І що було цікаво, що не можна брати ось решту і так далі. І нібито це ж все якби йде там во благо і так далі. І, а в мене було тільки 500 гривень. А свічки там коштували 50. Я... Це такий момент знайомий всім, не тільки в церкві. І я купив ікону за 400 гривень, таку велику, і мені яка сподобалася. Мені завжди казали, що яка сподобалась, таку я обираю. Mm-hmm. Я обрав там історичний цикл, як подобалася Біблія. Да, така я велика, велика. А де ікона, вона зараз? Велика ікона вдома в мене стоїть. Тебе, да? Ну, батьки сказали, що їм якби, не треба, а в мене хай стоїть. Ну, якби... А ти молишся? Ні. Для мене це просто ти як дивишся на ікони, що я ти дивишся думаєш? Історичний цикл Ісуса Христа, що от мені більш він як історична персона. Ти думаєш, він був? Я думаю, так. Доказ є жінами. Ну, у нас багато чого в історії, нема доказ. У мене вчора була саме популярна лекція моя, це про масонів. Ну, там теж доказів дуже мало. Ну, масоні ж це були будівниці. Муляри, да. Камінарі, архітектори світу. Да, архітектори світу. Ну, далі це вже розвирається з іншої точки зору. Ну, це ж як теорія... Змов, так. Ну, і так далі. Це все, Чечінка, масон. Так, це все відносно. Білл Гейтс і 5G. Це все да? відносно, але я до того, що я приходив, знову ж таки, ну, я інший трошки варіант, я не основний клієнт. Ну, я вже... Це зрозуміло. Ну, я вже знав, що ти я йду... клієнт психіатра. На майбутньому. Ще пару випусків. Ще пару. Пару сезонів. І ні, я йшов в українську православну церкву. Для мене це важливо. Тому що я знав, що я ці гроші даю на утримання цієї церкви. Угу. Мені подобається, як ну, я бачу, що відбувається. Да. А, ну, там, наприклад, інші церкви, я, якби, ну, я би ігнорував. Ігнорую. Так. А, друзі, дуже дякуємо, що провели з нами час. Сподіваюсь, вам сподобалось. Віддячте нас лайком, я хочу, якщо ви хочете підтримати канал на помовному Андрою «Проєкт історії на кухні», зазирніть в інфобокс, там всі активні посилання для ваших пожертв і подяк. Пишіть свої коментарі, як ви відноситесь до цієї ситуації, чи правильно робить, вирішує держава, чи це не на часі. Так. Ну, тому що я... Ваше ставлення Абсолютно. До релігійного питання в Україні. І взагалі ми за Конституцію світська держава. Боже. Києво-Печерська, да. Києво-Печерська лавра – це історико-культурний меморіал. Я вважаю, що робити з нього якийсь, моя думка, ну, особисто. Релігійний це... бердель? Ні, треба зробити просто це? Як культурну пам'ятку і так далі. Це музей... Я вам ще не розповідала, чекаєте, я коли виступала активно на корпоратусах. Кого я там бачу? Так ось, дійсно, що це має бути культурно-історична пам'ятка. Що стосується саме Києво-Печерської лаври. Діяльність Московського патріархату, на мою думку, має бути заборонена. Mm-hmm. На території України. На законодавчому рівні. Так, просто як ну, церква, яка пов'язує себе, не церква, а громадська організація. І є альтернатива. Є альтернатива, mm-hmm. причому абсолютно здрава. І ви можете підпорядковуватися і так далі. Да, що? Нічого. Ми щось пропустили. Дякуємо, що були з нами. Цей випуск був чудовим. І смачним. От як завжди, друзі. І натхненним. Ми будемо практикувати такі зміни локейшенів. Так. Хотілося так, знаєш, поставити камеру трошечки далі, щоб ви бачили наш розкішний стіл. Але ресторан повний. Так. Набігло людей. Ти бачиш, що це середа. Боже, диви, 2000 прийшли. Хештег?
донат. Дуже дякуємо, дійсно. Я забуваю наприкінці там своїх відео або ж протягом відео віддячити всім спонсорам, донатам, людям, які пишуть коментарі, підтримують, ставлять лайки. Я навіть не пропоную підписатися, тому що, ну, мені здається, це якесь, знаєш, попрошайничество. Ні. Да? Залиште відгук, будь ласка. Ні, залиште відгук, да, але все одно, коли... Приходьте ще, це все одно, що ви в стороні кажуть. Приходьте ще. Про що кажу? От коли якесь таке відео повествовательне, розповідальне, і питань нема, от я розповіла, і я рада, що ви подивилися. Емоції, враження, рефлексії, резонує чи не резонує наша думка, наш світогляд, наш проєкт. Мені здається, проєкт. Все, що я розповідаю, це резонує. Ми не читали давно коментарі. То там всі дуже... Там пишуть про тебе, що ти зануда. От. А про мене завжди добре. Монро, не перебивайте пана історика. Ви така голосна, його погано чути. Але це мій канал, це моя історія на кухні, і це мій ресторан. І це наша спільна релігія. Да, і це наша спільна Україна. Так, все, дякуємо вам. Да. Бай-бай, йдемо в кіно. Вірте в себе. Це красиво. А що таке віра в себе? Віра в себе? Впевненість у тому, що я у себе тут і зараз. І це. Ой, Мастя, ну це давай, вимикай. Кого ти там дивився? Нікого. Ну, на ком ти зростав? Я? Я тут і зараз. Ліна Бліновська. Я не зростав. Я пам'ятаю. Що? Надя казав, може мені купити. А що? Це ще були війни. Да, що. А, отак от. Я і успішний успіх? Ну де це? Ну тому що в твоєму житті з'явилася я. Все, бай-бай.